Львові в Патріаршому домі відбулась зустріч блаженнішого Святослава із сім'ями військовополонених і зниклих безвісти українців. Наталія – дружина військовополоненого. Вже 8 місяців вона чекає на свого героя. Наталія разом з іншими рідними військовополонених і зниклих безвісти шукають можливість повернути їх додому. Дуже довгий період часу я не знала, де він знаходиться, але хлопці, яких обміняли на останніх обмінах, вони почали шукати мене, деякі з них мене знайшли, деяких знайшла я, передавала фотографії, показувала, чи бачили мого нареченого в тих місцях, де вони перебували. І троє з хлопців, один з якраз саме нашого об'єднання родин, в якому, яке я представляю, вийшли і повідомили, що знаходиться у Суходольській колонії Луганської області. Що він живий, а з ним все гаразд. Він навіть умудряється навчати хлопців в колонії англійської мови, тому що він дуже знає англійську мову добре. Так, мій коханий був кілька днів безвісти зниклий, і лише молитва до Господа, дуже швидка відповідь його буквально на другий день про те, що він перебуває в полоні, дала мені зрозуміти, що без молитви я нікуди не піду далі. Тобто тільки з молитвою, тільки з Богом я все зможу подолати і його врятувати. Світлана шукає брата. Він зник безвісти в травні у Луганській області. Нам невідома доля і немає підтверджень як полону, так і загибелі. 46-й батальйон був сформований, це перший і останній бій мого брата. З бою не вийшло 17 чоловік. Участь у зустрічі взяли близько 70 представників родин полонених та зниклих безвісти. Отець і глава Української греко-католицької церкви розповів про можливості і зусилля, які докладає церква для звільнення українців з полону. Я передав особисто так і список із 41 іменем наших медиків. Більшість з них – це медики, які були взяті в полон в Маріуполі, в Азовсталі. Там є і військові, і цивільні. І ми знаємо, що міжнародне гуманітарне право по-іншому трактує медиків, ніж інших осіб. Але ви собі уявіть, тож майже півроку, скільки вже всього було сказано і зроблено для тих, хто був взятий полон в Маріуполі, і до кінця ще початку всього зробити не вдається. Але папа мені особисто сказав, в присутності всієї нашої ради, будьте певні, наступного тижня я це відразу передам в руки посла Росії при Ватикані. Тобто, це є дипломатичний шлях. Чи він є успішний? По-різному буває. Але чи треба не користуватися обов'язково? Глава Української греко-католицької церкви також розповів присутнім про двох священиків із Бердянська, які перебувають у полоні і терплять тортури. Над їх звільненням церква поки безуспішно працює вже 4 місяці. Родини мали можливість поспілкуватись із блаженнішим Святославом і передати главі церкви списки й інформацію про своїх рідних. Війна триває не з 24 лютого, а з 2014 року. І протягом цих нелегких років родини, всі, які займаються люди процесом звільнення заручників та пошуком безвісти зниклих, відчували підтримку блаженнішого владики, а також Всеукраїнської ради церкові релігійних організацій. Надзвичайно важливо, що Всеукраїнська рада церкові релігійних організацій, блаженніший владика Святослав, вони виїжджали і на фронт до наших військових, підтримуючи їх духовно, а також апелюючи до світового товариства з такими болючими проблемами, як полонені, безвісти зниклі, полеглі. Ми щиро дякуємо за це жертовне служіння, яке продовжується. І сьогодні дуже багато родин молять Всевишнього, щоб дарував владиці сили продовжувати натхненно цю нелегку боротьбу.